Дорожньо-транспортні пригоди особисто для мене – болюча тема. Коли мої родичі чи знайомі подорожують машиною, серце в мене не на місці, бо дорогою може статися всіляке. Адже, дізнаючись про нові аварії, я можу зробити висновок. Двох винних в ДТП, як правило, не буває. Хтось потрапляє в автопригоду зовсім випадково. У Маріуполі зіштовхнулися дві машини. Подробиць дорожньо-транспортної пригоди зовсім мало. Предположительно, около 22:00 произошло дорожно-транспортное происшествие на пересечении проспекта Нахимова и Апатова. Причини аварії правоохоронці ще назвати не готові. Втім, ви можете подивитися на наслідки зіткнення. Кія лежить на даху. Під ній дрібне скло. Део хоча й залишилося стояти на колесах, втім, передня частина в неї добряче потрощена. Страшно навіть уявити, що пережили люди, які були всередині. Поліцейські кажуть, допомога знадобилася усім учасникам дорожньо-транспортної пригоди. За кермом Део – це машина таксі. Був 23-річний хлопець. Його відвезли у лікарню. В Кія була дівчина, їй теж набагато років, 24. Від удару вона травмувалася, втім медики їй допомогли на місці. Наступна аварія вже із Києва. Там наїхали на пішохода. Власне, ви могли побачити, як дісталося машинам після зіткнення у Маріуполі. Так це залізо, і те воно зім'ялося. А тут цілий позашляховик Сузуки наїхав на людину. Свідки кажуть, людина переходила дорогу за правилами, йшла по пішохідному переходу. Подія сталася на вулиці Жмеринській вдень. За попередню інформацію, водій автомобіля Сузуки не побачив пішохода, коли повертав ліворуч. На щастя, пішохід вижив. Медики, які досі швидко приїхали на місце ДТП, допомогли постраждалому. Наступна дорожньо-транспортна пригода із Одеси. Через неї машини їздили по трамвайних коліях. Так вони об'їжджали місце аварії. Тож про все в деталях і по порядку. Дорогу не поділили дві автівки – «Лексус» та «ВАЗ Жигулі». Бачите, старенька машина смачно поцілувала іномарку в лівий бік. Все сталося навпроти учбових корпусів одного із вузів на Французькому бульварі. Учасники події – чоловік та жінка, тобто водій та водійка. Аби розібрати в ситуації давайте послухаємо учасників ДТП. Почнемо із жінки. Вона була за кермом «Лексуса». Розповідає, «Жигулі» на зустрічну смугу виїхали раптово. Я їхала в ту сторону, в ту сторону, він по встречці. Я вже практично була на повній остановці, і він мене в лоб їхав. Все, закрила глаза, думала, що умру, жива, здорова, вроді. А тепер давайте послухаємо версію водія «Жигулів». Я вже йшов, включив поворот, вже йшов на обгон. Вот. И тут она что-то или тронулась, но я так, ну, расстояние было, ну, хорошее, как бы я успевал. Вот, она тронулась, я чуть-чуть, там буквально, вот, я начал тормозить, ее начал, ну, нести, там, резина, и чтоб мне того не ударить, я хотел уже вылететь туда, на тротуар, уже в левую сторону, я уже не успевал, уже так вырулил, уже как бы только мог. Пізніше з'ясувалося, водійського посвідчення у чоловіка при собі не було. Більше того, навіть машина не його. Хоча на перший погляд з ним все гаразд, в сенсі він не п'яний. І навіть в аварії не постраждав. Чого не скажеш про водійку «Лексуса». У неї забиття, однак їхати в лікарню дівчина не схотіла. Постраждала й пасажирка із ВАЗу. На місце ДТП приїхали слідчі. Їм доведеться з'ясувати усі деталі. Рух машин на деякий час був ускладнений. А тепер мова про аварію із Рівного. Якщо в минулих випадках ми бачили вже наслідки автопригод, то цього разу я вам покажу сам момент зіткнення. Одразу попереджаю, кадри шокуючі. Судячи зі всього, перехожий просто на мобільний телефон знімав байк. Я впевнена, що він навіть не здогадувався, яким буде фінал його відео. Бачите, з повороту зненацька виїжджає машина поліції охорони. Автомобіль збиває пілота мотоциклу. В результаті зіткнення травмувалися двоє. На цьому короткому відео не можна побачити, хто порушив правила. Адже який горить сигнал світлофору, не зрозуміло. У мене виникає питання, якщо горить зелений і мотоциклісти на нього рушили, то чому машини навпроти стоять? Отже, запитань тут чимало. Рівненська прокуратура зараз шукає свідків аварії. Просить очевидців повідомити їм про обставини ДТП, аби винних притягнути до відповідальності. І наостанок хочу ще раз нагадати бути уважними за кермом. Бережіть себе та близьких, а головне пам'ятайте – дорога не любить надмірну швидкість та неуважність.